запрошений класичний оркестр, камерний оркестр Академії музичної в Бидгощі на чолі диригента, професора з музики Павла Радішевського. Організатором цієї вистави є цього фестивалю є дві кафедри нашого Хмельницького національного університету: кафедра дизайну Хмельницького національного університету і кафедра дизайну факультету механічного природничого університету міста Бидгощ. У цей вечір звучали сонати Баха, Франка, Фролова, Скорика, Майбороди. Послухати музичну феєрію прийшли чимало поціновувачів класичної музики. Відтак, у малому органному залі обласної філармонії вільних місць не було. Ми дякуємо, що вони приїхали і не вимагають ніяких наших коштів. А я знаю дійсно, що це дуже коштовна річ проїхати тисячу кілометрів від Бидгоща до Хмельницького. Наша влада, місто Хмельницька і область дала безкоштовно зали, дали зал музею, обласного музею образотворчого мистецтва наше на Паскрузькій 47. І взагалі ми чудово приймаємо гостей і всі задоволені. Організатори обіцяють, це не останній подібний фестиваль в обласному центрі. Наступного року планують провести його знову. А 26 вересня о 19:00 у рамках фестивалю запланований ще один концерт у Хмельницькому костелі Христа Царя Всесвіту.